джазі тільки військові. І навіть єдина дівчина – солістка – носить форму. Джаз-бенд військово-повітряних сил США втілює американське уявлення про те, яким має бути армійський оркестр. Жодного пафосу й офіціозу. Невимушеність, імпровізація, живий зв'язок із залом. І справжній американський джаз. Їхня назва – амбасадори, а ще їх називають музичними послами Америки. Джазмени у військових одностроях подорожують світом з концертами, об'єднують людей через музику. Програма, яку вони привезли в Україну, присвячена гуру американського джазу Гленові Міллеру. Саме він заснував перший джазовий оркестр ВПС США у далекому 44-му році. Ось уже 75 років наш оркестр грає музику майора Глена Міллера. Ми щасливі привезти цю музику людям України. Це символізує наше партнерство. Ми тут, щоб відзначити 25 років становлення дипломатичних відносин між США і Україною. Це чудово, що ми можемо це зробити з допомогою музики. Для нас велика радість грати для цих людей, особливо для родин поранених бійців АТО. Глядачі у захваті. Кажуть, таких військових оркестрів вони зроду не бачили. Я ніколи не бував на таких концертах. Джаз я слухаю ось так от зі сцени вперше. Я навіть приїхав з іншого міста. Дуже гарно. Я такого ніколи не чув. Мабуть, не почую. Дуже приємно, дуже несподівано, коли американські військові грають гімн України. Це так зворушливо. Оксана Лігостова, Руслан Дениченко для «Голосу Америки», Київ.